Український боєць зазнав поранення на передовій у районі Катеринівки. Це Луганщина. Російсько-окупаційні війська там напередодні гатили по позиціях наших армійців із гранатометів та стрілецької зброї. Поранений воїн нині в шпиталі. Його стан, твердять у штабі, ООС задовільний. Тим часом очільник британського парламентського комітету з оборони припустив, що Росія може спровокувати атаку на загони окупантів на сході України, звинуватити, утім, Україну і таким чином обґрунтувати широкомасштабне вторгнення. Наразі розвідки західних країн фіксують десятки тисяч військовослужбовців країни-агресорки, що вони стоять таборами поблизу кордону з Україною. Окрім живої сили, російське Міноборони з Далекого Сходу перекидає на Захід оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». Це ракети класу «Земля-Земля», дальність ураження яких сягає понад 500 кілометрів. Москва ті перекидання і зброї, і техніки, і військових уже звично називає навчанням. Тим часом у тому таки британському парламентському комітеті з оборони визнали, Захід сам розв'язав Путіну руки. Я боюся, що вторгнення російських військ є неминучим і невідворотнім, і ми допустили це. Ми мали можливість розмістити в Україні достатньо військової техніки та особового складу, щоб змусити президента Путіна двічі подумати перед вторгненням, але нам це не вдалося.